Стрімкий наступ продовжується, він триває. Журналіст Андрій Цаплієнко розмістив в Телеграмі, у себе на сторінці в Телеграм, цікаве відео. І на ньому наші бійці верхи на бронетранспортері заїжджають на територію Луганської області. Хоча напередодні російські пропагандисти намагалися запевнити всіх, що українська армія не ризикне перетинати межу Луганщини. Але, схоже, окупанти явно недооцінюють наші сили і нашу рішучість.